Слава Україні! Триває 250-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Загалом противник завдав до 10 авіаційних ударів та здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Крім того, ворожих ракетних ударів зазнала інфраструктура в районах Київської, Полтавської, Запорізької, Харківської, Черкаської, Чернівецької та інших областей. Ворог атакував військові та цивільні інфраструктурні об'єкти 55 авіаційними керованими ракетами, 45 з яких наші захисники збили. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь підтримує збройну агресію Російської Федерації проти України. Російська Федерація і далі перекидає окремі підрозділи на територію Республіки Білорусь. Зберігається загроза завдання ракетних ударів та застосування ударних БПЛА з території цієї країни. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії в районі населеного пункту Мезенівка Сумської області. На Слобожанському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Дворічна, Зелене та Кам'янка. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Невське та Стельмахівка. На Бахмутському напрямку – з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Білогорівка, Кліщіївка, Майорськ, Опитне, Спірне, Яковлівка та Зеленопілля. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії – в районах населених пунктів Водяне, Новобахмутівка та Первомайське. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках з танків та артилерії різних типів в районах населених пунктів Ремівка, Вугледар та Павлівка. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 30 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Серед них – Новоданилівка, Червоне та Залізничне. На фоні значних втрат на території України російське воєнно-політичне керівництво шукає способи поповнення окупаційних військ за рахунок приватних військових компаній. Незважаючи на значні іміджеві та політичні втрати на міжнародній арені, прийнято рішення про виведення контингенту приватних військових компаній з Республіки Малі. Крім того, російські військові найманці – намагаються створити авіаційну складову, що може бути застосована в Україні. Проте ефективність та навченість льотчиків, які використовують різні модифікації Мі-8, не дозволяє виконувати завдання за призначенням. Крім того, на мотивацію льотного складу негативно впливають значно знижені у порівнянні з Сирією виплати. Авіація Сил оборони протягом доби завдала по ворогу 14 ударів. 12 з них – по районах зосередження озброєння та військової техніки, по взводному опорному пункту, а також позиції комплексу протиповітряної оборони противника. Українські підрозділи протиповітряної оборони збили 2 гелікоптери – К-52 та Мі-8 і 2 ворожих БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили пункт управління, 2 райони зосередження живої сили, озброєння і військової техніки – та інші важливі військові об'єкти. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!